Агрохолдинг «Авангард» у першому півріччі збільшив чистий прибуток на 46% до майже 98 мільйонів доларів. Консолідована виручка сягнула 283 мільйонів доларів. У компанії це пояснюють збільшенням продажу та експорту продукції. При цьому експортна виручка зросла у 3,3 рази. Найбільше агрохолдинг експортує у країни Близького Сходу, Африки та Азії. Там попит на українську продукцію зріс через падіння експорту з ЄС. Також в «Авангарді» планують збільшити число експортних ринків до кінця року з 21 до 38 країн. «Авангард» – найбільший виробник яєць та яєчної продукції в Україні. Саме на цю продукцію припадає 84% від усіх отриманих доходів. Контролює компанію бізнесмен Олег Бахматюк.